Про первістків нового року. Чотири дівчинки з'явилися на світ у Кримашуці 1 січня. Минулі свята крізь призму оперативних подій. Громада із Кам'яних потоків останні дні минулого року змушена була відстоювати землю від підприємливих ділків. Благодійні ранки збирали малечу на справжній новорічний детектив. У Новий рік із надіями та сподіваннями на добрі новини стартуємо разом. Це наш час. Щиро усіх вітаю. Тож, найцінніші новорічні подарунки під ялинку отримали чотири родини, у яких у перший день 2020 року народилися малюки. Цього разу первістки нового року дещо здивували своїм суто дівочим складом. Жодного хлопчика, а чотири дівчинки з'явилися на світ у Кримашуці 1 січня. І, до речі, кажуть, що це дуже добра прикмета. Рік має бути спокійним та мирним. Як вітали щасливих батьків та наймолодших мешканок нашого міста – далі у сюжеті. Поки більшість містян із келихом шампанського та під бій годинника саме загадували свої найпотаємніші бажання, на світ з'являлося нове життя. На подарунок під ялинку мамі Юлії чекати довго не довелось. За 20 хвилин нового року породіллю вже вітали із народженням крихітної донечки – Злати вагою 2 кілограми 400 грамів. Бажаємо здоров'я, вам здоров'я, всього-всього найкраще. Вітаємо вас з цією подією. Дякую. Дату прогнозували чи ні? Ні, чуть-чуть раніше я родила дитину. Ну, спасибо моєму доктору Богомазу Олександру Володимировичу. Вони дуже все добре пройшло, його помічниця. Ну і от у мене дочка. Там же, у Кримачуцькому пологовому, із нетерпінням чекали на лелеку і молоде подружжя Аня та Іван. У вас були сімейні пологи? Так. Ну, бачите, папа не злякався. Ні. Підтримував, так? Так. Але перш ніж побачити світ, їх новонароджена донечка Катерина встигла ще й зарядитися справжнім новорічним настроєм. Ми зустрічали Новий рік вдома. Потім почались бори, ми поїхали до лікарні. І перш ніж поїхали до лікарні, ми почали їхати на ялинку. Ага, так, так. Так. Ми з'їхали на ялинку і поїхали на ручок. Шампанського встигли випити? Так, ні. Ні. Просто біля ялинки подивилися на ялинку, сказали, можна, і поїхали пологою. Так. Третьою дитиною у новому 2020 році стала Кароліна, яку мама Аня народжувала у стінах пологового відділення другої міської лікарні. А Новий рік де зустрічала? Дома чи вже? Та ні, тут. А чому вона Кароліна? Таке красиве, інтересне ім'я. Папа захотів, так? Поспішала і таки встигла ощасливити своїх батьків саме у перший день Нового року і маленька Мирослава. А у котрій народили? Без 15-12. Це вже йшли до другого числа, але, бачите, мама молодець. Постаралася. Хотіли почти Нового року. Ну, коли вже время приходило, ближе, хотілося мене діяло почнути. Вже для лікарів-акушерів, хоч свята, хоч будні, загадувати, кажуть, ніколи не беруться. Бо надто вже багато чинників впливає. Є сезонні, є коливання добові, коли народжуваність більше-менше. Це пов'язано і з сонячною активністю, і з місячною активністю, з атмосферним тиском. Взагалі дуже багато є чинників, які на це не впливають. А свята не свята впливають? Не свята не впливає. І зараз, от перед цим, тиждень до цього був дуже багато пологів, було по 8, по 10 пологів за добу. Зараз трошки менше, зараз двоє-троє пологів. Але коли ми рахуємо на рік, коли ми рахуємо на півроку, на квартал, то кількість приблизно буде однакова, незалежно від свят, не свята, вихідні, не вихідні. Зазначимо, усі чотири родини первістків Нового року отримали від міста сертифікати на 6 та 4 тисячі гривень, на які потім зможуть придбати усе необхідне для малечі. А вже серед іншого лікарі пологового констатують, останній рік лелеки до кримачуцьких родин, на жаль, стали прилітати рідше. Але народжуваність впала і загалом по Україні. 1987 пологів, на 160 пологів менше, ніж за 2018 рік, це десь 8%. Така тенденція негативна по всій Україні, така тенденція по Полтавській області, у нас стає менше. Тому ми залучаємо виноградарів, ми залучаємо всі райони, але збільшити кількість – це державна політика. Минулого року 300 діток у нас народилося. Демографічний цей провал, який жінки рожають в пологах, ті, які народжувалися в 90-х роках. Їх народилося менше, тому зараз їх нема тих, кого народжують. Це все, я думаю, нормалізується років через 5.
Що ж, нехай рік, що прийшов, стане більш плодовитим за минулий, а новим маленьким мешканцям та їх щасливим батькам побажаємо здорового і щасливого життя. І у продовження теми жіночого здоров'я ще раз показали можновладцям та журналістам цього дня і безкоштовний мамограф, який працює у Кременчуцькому пологовому будинку із початку минулого року. За майже рік роботи на комунальному мамографі встигли обстежити вже 5800 кременчужанок. Виявлено 23% патології. Це не значить, що це онкопатологія, але це патологія гемостопатії, яка потребує дальнішому обстеженню і лікуванню. Тобто це дуже важливо, тому що, ще раз наголошую, 23% кожен жінок виявили якась патологія. Якби ми не зробили мамографію, ці жінки були б не обстежені. Ці цифри говорять самі за себе, визнають лікарі. Не треба чекати, поки щось серйозно почне турбувати. Такі обстеження мають бути обов'язковими та регулярними. 40 років – розвод. Є і нехороші справи, які, допустим, необхідно оперувати. Там... Ранні діагностування. Звісно, так. Да. Видають направлення або лікарі жіночої консультації, або лікарі сімейні. Лікарі можуть видавати також лікарі-онкологи або гінекологи. Інша річ, щоб потрапити на безкоштовне обстеження у Кременчуцькому пологовому, потрібно чекати не менше місяця. Саме такі наразі черги. Велика черга на мамограф. На коли ви це? На кінець січня, по-моєму, у нас, так? Так, тому 29 місяця, 30 почали писати. Тобто сьогодні людина зателефонувала, а вже на місяць наперед запис. Тож стає зрозумілим, що одного комунального мамографу на усе місто недостатньо. Але що наразі можуть зробити, аби хоч якось прискорити процес, так то графік роботи лікарів та апарату без вихідних. З 1 квітня ми зробимо суботу неділю, щоб розвантажити. Бо зараз черга ми трошки зменшили, і була черга взагалі 3 місяці завтра. Зараз черга у нас 2 місяці, але це теж багато. Серед іншого Радомір Сербін розповідає, потребують наразі ремонту операційна, деякі – післяпологові палати. На шляху нині лікарі Кременчуцького пологового до впровадження нових методів лікування. Так, за допомогою буквально нещодавно придбаного лапароскопу, за місяць його роботи вже встигли провести 5 операцій. Першими зробимо, впровадимо ургентне операційне втручання лапароскопічне. Поки що в місті Кременчуці всі мають надати змогу тільки плану лікування. Ми можемо зробити, будемо робити і ургентне. Тобто будь-який час доби, коли жінка звернеться до нас, чи то позаматкову вагітністю, чи з розривом кісти, ми маємо змогу зробити їй лапароскопічне втручання, хірургічне, яке несе дуже-дуже мало ускладнень. Наш час триває. У новий рік без резонансних та тяжких злочинів, на щастя, увійшли кременчужани. Такий підсумок святкових вихідних сьогодні підбивають правоохоронці. Останні чергували біля міських ялинок і здебільшого реагували на правопорушення дрібні, серед яких бійки та крадіжки. Оперативна картина зламу років вашій увазі далі. Новорічна ніч у місті відзначилася 150 повідомленнями на лінію 102. 15 фактів внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Серед повідомлень в основному були це повідомлення про факти порушення тиші, конфліктні ситуації між відпочиваючими, незначні бійки, а також серед злочинів це крадіжки, одне пограбування. Вже патрульні у новорічну ніч винесли 12 постанов за порушення правил дорожнього руху, задокументували 3 факти керування транспортним засобом у стані алкогольного сп'яніння, виїздили на 6 бійок і загалом перевірили 132 особи. Попри численні скарги у соціальних мережах на використання піротехнічних засобів, на фейерверки та петарди, на живо містяни скаржились неактивно, відзначають патрульні. Патрульні поліцейські отримали 67 викликів. Серед них 14 викликів були за порушення режиму тиші і 2 за використання піротехнічної техніки. За основу ми взяли дані з 22 години вечора 31 грудня і по 8 годину ранку 1 січня. Оскільки свята новорічні і різдвяні ще тривають, вважаємо за необхідним нагадати кременчужанам про те, що порушення порядку виробництва, зберігання, перевезення і торгівлі піротехнічної засобів у нас забороняється Кодексом України про адмінправопорушення. Від 595 до 1000
20 гривень штрафу. Невдало зустрів Новий рік 16-річний підліток із сусіднього Піщаного. Його виявили у безпорадному стані і шпиталізували у дитячу лікарню. Попередньо з вини оковитої. В новому році позбулася каблучки вже одна із мешканок міста. Жінка потребувала допомоги через набряк пальця, вивільняли містянку зі шлюбних пут ДСНСівці. Вже по Володимира Великого між 26-річним мешканцем Кременчуцького району та 29-річним кременчужанином виникла сварка. З'ясовували стосунки у дворі житлового будинку із ножем. Наслідком стало колоторізана рана ноги. Допомогу надали патрульні, від шпиталізації та втручання правоохоронців потерпілий відмовився. Відзначився ранок 1 січня і травмуванням підлітка. Надійшла інформація з ЖД полотна по вулиці Леонова, де локомотив травмував підлітка 17-річного 2002 року народження. На даний час за фактом подій внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань. Першим відділенням поліції встановлюються всі обставини. Сам потерпілий перебуває в тяжкому стані в одній із кременчуцьких лікарень. Того ж таки 1 січня правоохоронці розшукали 16-річну дівчину, яка, не повідомивши рідних, планувала потягом поїхати до Кременчука. Близько першої години ночі в Кременчуці біля центральної ялинки поліцейські виявили 13-річного хлопця без супроводу дорослих. У ході подальшої перевірки з'ясувалось, він втік з дому у селі Галещина. Загалом у поліції відзначають, 1 та в ніч на 2 січня містяни відпочивали дещо бурхливіше. Повідомлень було трішки більше. На лінію СП надійшло 182 повідомлення, з них 6 фактів про кримінальне правопорушення. Зафіксовано 2 звернення про пограбування, де у кременчужан особи заволоділи особистими речами. В одному випадку це на молодіжному чоловіка заволоділи барсеткою, і один із випадків звернення надійшло з центральної частини міста, де у кременчужан заволоділи також особистими речами. Зараз за фактом відкрито кримінальні провадження. Вже сьогодні близько 12-ї поліцейські отримали інформацію про транспортний засіб «Деоланос», водій і пасажири якого можуть бути причетними до скоєння злочину. Екіпажі патрульних перекрили можливі шляхи руху даного авто. Вже через 20 хвилин наряд правоохоронців зупинив автомобіль, схожий за орієнтуванням, в районі Крюківського мосту. Під час поверхневої перевірки осіб та транспортного засобу було виявлено білу кристалічну та зелену подрібнену речовину, ймовірно наркотичну, а також предмет, схожий на пістолет. Патрульними забезпечено охорону місця події. За фактом викликано слідчо-оперативну групу Кременчуцького відділу поліції. Ну і вже поліція області сьогодні підбила підсумок ялинкових рейдів. Вийшло, вилучено було понад 200 зелених кресунь на суму у близько 40 тисяч гривень. Причина – торгівля без дозволів у невстановлених місцях, а також незаконна вирубка лісових насаджень, що мала місце у Кременчуцькому районі і через що нині відкрито кримінальну справу. Сьогодні нам стало відомо про ще одну втрату у літературно-мистецьких колах Кременчука. З життя пішла поетеса Софія Сергієнко, членкиня літературного об'єднання «Славутич», авторка багатьох поезій і романсів, неодноразово переможниця міських і обласних літературних конкурсів, одна із постійних дописувачок альманаху «Кременчук літературний». Софія Сергієнко народилася 1 квітня 1935 року у селищі Денисівка Полтавської області. Освіту здобула у Полтавському музучилищі імені Лисенка. Певний час проживала у Німеччині, потім у 70-80-х роках викладала у Кременчуцькій школі номер 11. Неодноразово була героїною програми «Літературні хвилі» на телеканалі «Візит». Виступала найактивнішою поеткою у спілці «Славутич» і була прикладом справжньої жіночості до останніх своїх днів. Телекомпанія «Візит» висловлює щирі співчуття рідним і близьким Софії Сергієнко. Світла пам'ять світлій людині. Ми продовжимо наш випуск. Неспокійно з минулим роком прощалася громада Кам'яних Потоків. Напередодні новорічних свят мешканці навіть вийшли на такий собі протест. А все через загрозу втратити черговий шмат території на мальовничому березі Дніпра, де вже взялися пиляти дерева. Люди твердять, на місцині поряд із потоки хаос планують розширення комплексу відпочинку. І певно, ні для кого не секрет, що сам заклад пов'язують із кременчуцьким олігархом, який нині обіймає одне з керівних крісел у Полтавській області, Євгеном Холодом. Громаду, яка боїться втратити шмат берега, слухала і наша знімальна група.
Ви для чого тебе вибирали, депутат? Щоб ти нам на справу тут таке. Щоб ти все село наше угробив, а, Юра? Чому я тебе угробив? Як ти? Угробив ти все село. Такими словами мешканці зустрічають осіб, які приїхали відстоювати бізнес-плани на лас і шматок землі. В чиїх інтересах говоритиме, не приховував і чинний депутат Кременчуцької міської ради Віталій Таценюк. Я представник заказчика. Власне, активні роботи, що розпочалися на цій ось території і змусили мешканців сусідніх будинків забити на сполох. Люди переконані, мальовничий берег річки ризикує опинитися за парканом. Наша сільрада дозволяється їм, якщо прибережна зона до села, розпоряджатися нею. Вони що можуть робити? Вони чисто відторження написали, забрали до себе цю землю і продали холоду. На аукціоні. На аукціоні. Продали чисто. Я приходив перед цим лічно в сільраду. Ось. За яку землю ви говорите? За яку? Так, за яку. Підождіть. Власне, прізвище кременчуцького олігарха Євгена Холода під час зібрання лунало неодноразово. Мешканці переконані, у погоні за великими прибутками підприємливі ділки легко знехтують інтересами простих людей. Ось розважальний комплекс, тут буде таке саме. Ні, ось жилі хати, яке має право і на скільки метрів оце все твориться. У представника замовника правда, звісно, інша. Мовляв, землю, на якій стоять люди, цілком законно орендували у сільради. І дерев на цій території немає, суцільне пасовище. Та й конкурс, кажуть, був відкритий. Кожен з вас мог і мав право, і мав можливість приобрести цю земельну ділянку. Тому що ця земельна ділянка була виставлена на аукціоні, на продаж. Це було в інтернеті. Написано в газетах, проводится оценка, делали инвентаризацию земли здесь. Эта земельная делянка належала до земель пасовищ. То тут пасовище, тут немає ніяких дерев. Поэтому земельная делянка надана для влаштування тимчасової відпочинку. Для яких людей відпочинку? Хто буде відпочивати? Українські, іностранці, всі, хто хоче. Мешканці всі проти, для кого ви робите? От я прийду сюди свободно. Слышиш, я сьогодні сюди свободно прийду. Ну як построїться. Я прийду сюди. Сьогодні ми прийдемо, у нас свободно. А далі ми поставити паркан. Напроти комплекса «Потоки Хаус» там хотіли построїти аквапарк. Жителі, наші ж мешканці, вони відвоювали цю територію, їм там не розрішили строїти аквапарк. А желання то осталося построїти аквапарк. Ось вам хороша територія, де вони будуть строїти цей аквапарк пізніше, як ця ділянка буде в приватній власності. Тут буде зона тимчасового відпочинку. Мається на увазі пішохідні тротуари, альтанки, бесідки, кустарники. Громада вірити на слово підприємливим бізнесменам, звісно, не готова. Тим паче люди зізнаються, вони вже навчені гірким досвідом. «Потоки Хаус» теж одразу строїлося, казали, що берег не будуть у нас відбирати, буде невеличке там заведення і все. Пускатимуть нас на пляж безкоштовно, ми свободно жителі, лиш би тільки ми попідписували все. Чи час нам кажуть, що ми не маємо права туди заходити. Коли за наше село вони теж не борються. Коли літній майданчик прийшли вчителя в понеділок попросити дітей завести, іменно в понеділок, коли мало дітей, завести туди дітей покупатися, то Єлена Ніколаївна, не буду чесно, вроді так і звати. Вона сказала, нам ніщебродам не треба, це вони так безпокоються за наше село. Після понадгодинних перемовин мешканці наполегливо відстоювали вільний доступ до берега річки. Від присутніх представників місцевої влади та орендаторів вимагали бодай якихось гарантій. Гарантії цьому всьому, що тут, да, тому що це вже не одібіти все. Що ми тут можемо, як і раніше, жили, і свободний берег ходить, доступ, свободний доступ, все як було. Я записую зараз всі пропозиції, побажання людей. Потім будемо вирішувати не на кулаці писану папір цей, який договір, яке в законному такому гарантії, порядку гарантії. Дати. Відповідні звернення обурені мешканці вже спрямували і до столиці. Новий рік – то початок чогось незвіданого, шанс попрощатися із старими помилками та планувати нові перемоги. Яким стане рік, що вже прийшов, що він принесе із собою, віримо, що все-таки більше хорошого.
Поки що з певністю можна сказати єдине. Кременчук разом із усім світом увійшов не просто у новий рік, а у нове десятиліття, зробивши крок на зустріч новим надіям та мріям. Про що ж дійсно мріють закохані у своє рідне місто кременчуківці? Яких би змін хотіли у своєму спільному домі, якби, наприклад, були чарівниками, а то і самим міським головою? Щирі зізнання з вуз городян слухаємо далі. Любимо. Гарне місто, чисте. Якби були чарівником, щоб змінили? Кращі дороги. Зарплати. Більше. А міським головою, якби було, щоб змінили? Про таке не думав. Раковку привели в порядок. Все люблю. Давно вже тут живу. Подобається місто. Ви були чарівником, щоб змінили? Щоб змінила, щоб ніхто не хворів. Щоб все було добре, щоб мир був. Обожаю. Ну, мені подобається тут жити. А все-таки були чарівником чи мером, щоб змінили нас? Так, чарівником чи мером? Це немножко. Давайте чарівником. Різні способності. Чарівником я би зробив менше преступності в городі. Мером? Ну, наверное, тоже. В дальних районах добавила б освіта, де там во дворах і по вулицям. Чистоти би нам. За дітей побезпокоїться, за раківку побезпокоїться. Ну, одне тільки радує, що позакривали космолоти. Гарне місто. Я ліпшого місця не знаю в Україні. Ні, звісно, то є Львов там. Файно. Ні, Кременчук найкраще. А якби були все-таки чарівниками чи мером, що б змінили в нашому місті? Перше, це міст Кременчуцький. Ну, то, в першу чергу, бо на нього плачевно дивитися, на наш міст. Він же плаче. Ну, може, не зміна, а більше побажання б таке було, щоб більше в місті туалетів було. Бо всього два в центрі і більше не знайдеш. Тільки в центрі, більше не знайдеш. Чи любить тебе Кременчук? Обов'язково. Чому? Ну, тому що красивий город. Дуже красиво. А якби були там чарівником, скажімо, чи мером, щоб змінили таке? Ну, немножко, мабуть, порядок, чуть-чуть порядок. Смотрите, значить, нагорна часть і центр, скажімо так, обслуговується. Правобережжя, тобто це Крюка, Враковка, чому-то туди наші, скажімо так, міська влада туди не доходить руки, чому-то. Любимо Кременчук. А за що? За що? За те, що тут все робиться для людей. Тут гарно. Город, місто гарне. Ну, а як же? Як можна не любити своє рідне місце? Щоб змінили на краще. Ну, мабуть, більше доброти людям. А міським головою, якби були, щоб змінили? Ну, знаєте, замість усієї ялинки, яка в нас стоїть, тобто багато дуже грошей туди було внесено, то, мабуть, змінили би якісь райони Кременчука, які не дуже благополучні. Ну, тобто там далі Аврори та все інше. У нас дуже приємний город. Все жители очень такие доброжелательные, много туристов приезжает, вообще открытый такой. Улучшило бы состояние Днепра нашего, как бы, потому что летом, конечно, хочется тут отдохнуть и приятно выйти к набережной, этот, но, наверное, вот это вот такая проблема. Вы были міським головою, що б змінили? Поликлиника, детская больница, как бы там улучшить немножко, может быть, для детей, ну и вообще для взрослых, конечно, у нас условия в больницах не очень. Про дороги це зайве казати, це ваша проблема. А так, взагалі-то, можна було б облагородити взагалі спортплощадками різними, бо дитячих багато, а спортивних мало. Кременчук – дуже прекрасний город. Я тут проживаю 5 років, я переселений з Донецька. Ну, город, який в Кременчуці мало. По чистоті, по людях, по доброті людей. Дуже прекрасний город. Якби була можливість, я б приїхав тут до проживання. Дуже. За що? За те, що я тут живу. А ви були чарівником, що б змінили? Керівником? Чарівником. А, чарівником? Не знаю, більше б зелені додавив. Більше б додавив транспорту КТП 1628, щоб вони краще справлялися з вивозом мусора. Більше б дитячих садочків побудував би, щоб дітям було де. Да, все разом. Більше доброти друг другу, тому що такі чому-то всі сонечка всім, мабуть, не вистачає. Комунальні услуги на Новий рік.
Подешевшили, щоб наконец-то. Успіх хороший, щоб люди, які прийдуть в Волгоград, щоб вони думали не о собі, а об народі. Здоров'я – самое главное, і щастя, і успіхів во всьому. І щоб, звісно, мер думав про людей, а не про себе. Городянам ми побажали б триматися, бо зараз такі часи важкі, що... Ну, да, і стан в Україні, якби там незадовільний. Але хотілося б, щоб люди були більш привітніші один до одного. Так. І, звісно, всі кримчужан з наступаючими різдвяними святами, з Новим роком. Всього найкращого. Найкращого. Нехай у кримчужан збуваються їхні новорічні побажання всі. Благополуччя в кожній сім'ї. І саме головне здоров'я їхнім дітям, близьким, всім родним. Чтобы все цели, которые каждый для себя ставит, вот они и выполнялись, были для этого возможности. Гарных зарплат, здоровья, счастья. Миру самое главное в наш час. Всего найкраще. Гарных новорічних свят. Так, счастья, мабуть, доброзвичливости. Чтобы все были здоровы и никогда не обращались к нашим врачам, чтобы жили в достатке, ну и у всех было хорошо. Кременчуг процвітав, був економічно вигідний для всіх, був, щоб приріст економіки роботи, ну, і гідна заробітна плата. Мешканцям нашого міста побажав би не бути свинями, не кидати недопалки, не кидати мусор, прибирати за собою і берегти той дім, де ми живемо. Щоб достаток був, мир був і кожен міг отримати те, що він хоче. Щоб кожній сім'ї цей новий рік запам'ятався чимось хорошим. А все погане хай проходить. Бажаю всім здоров'я. Вже традиційно у перші дні Нового року для дітей пільгових категорій, як то діти атовців, переселенців та малюків зі складними життєвими обставинами, у міському палаці культури влаштовують благодійні ранки. З 2 по 4 січня запланували 9 таких для понад 6 тисяч кримчуцьких малюків. Цьогоріч підготували не просто святкову виставу, а справжній новорічний детектив. Тож, дивимося далі. Із майстерні годинникаря розпочалася новорічна подорож кременчуцької дітвори у світ казкового. Майстер побудував машину часу, якою скористався його здібний учень – містер Кіт, аби не дозволити щуру стати символом прийдешнього року. Для того хитрий пухнастик вирішив потрапити у минуле і завадити появі свята Нового року. Вмикаю функцію мандрування у часі. Що ж я наробив? Це катастрофа! Якщо він зробить так, що усі забудуть про свято Нового року, тоді це свято просто щезне! На допомогу годинникар покликав детективів – легендарного Шерлока Холмса, його помічника доктора Ватсона і навіть собаку Баскервілів. Уся ця компанія разом із малечею у залі гайнули у різні казкові часи за допомогою секретного паролю. Прийдемо ми до мети, час у просторі летить! Приймайтесь за будильника! Куди тільки не заніс чарівний будильник, машина часу, і дорослих, і найменших учасників новорічної вистави. Мандрували вони дивосвітами, де живуть герої фантасмагорій, ігор і мультфільмів. За майже годину дійства кіт таки зрозумів, без Нового року ніяк. Тому він вибачився перед дітворою, і коли ті великодушно його простили, почався загальний новорічний бал. За таке перевтілення від злодія до вихованого пухнастика дісталось найбільше згадок від глядачів. Мені сподобався кіт. Він був спочатку хороший, а потім був злий. Я теж кот. Кот? А чому кіт тобі сподобався? Тому він був там злий, а спочатку він
звоню Тили-Тили, потому что он... Він злой був, а потім хороший, це наоборот. Цей кіт, він не любив Новий рік, і тому йому дуже сподобалось, коли він помандрував у часі, ну і це було дуже круто і весело. Яка в тебе була машина часу, де ти помандрувала? Я помандрувала кудись в якісь далекі краї зі всією сім'єю. Детектив, тому що вони розумні і квітливі. Опісля вистави діти запалювали вже під час традиційних танців руханок поблизу ялинки у супроводі казкових персонажів і Святого Миколая, дочекавшись найважливішого – вогників на ялинці. Один, два, три, ялинка, світи! До новорічної вистави малеча разом із батьками підійшли із усією серйозністю, підготувавши костюми. Хто ти сьогодні на святі? Бубла. Я сьогодні північний олень. Якщо чесно, це в мене така кофта була, вона мені дуже подобалася, і тому я її одягла. І вона така новорічна, і гарна, і яскрава. Подобалася новорічне свято? Дуже, просто супер, яскраве, гарне. У мене купа настрою гарного. На цілий рік застанеться. У Новий рік же діти вітали усіх із щирістю своїх великих сердець. Добре, щастя і здоров'я. Я б хотіла, щоб у батьків було більше свободного часу, щоб не проводити так багато часу на роботі, щоб ми провели час з сім'єю, всією сім'єю їхали б кудись відпочити. Багато радощів, друзів, бути вихованим, бути слухняним, добрим. Я бажаю їм щастя, здоров'я, щоб вони завжди були здорові і усміхалися життю. Щоб їм подарували багато подарунків, щоб вони дуже часто приходили на наші казки, щоб вони отримували радість. Щоб усе погане залишалося у тому році, а усе гарне йшло у новий, і щоб воно залишалося і продовжувалося, щоб починалося і збувалися гарні мрії, гарні надії, щоб... Усі були просто щасливі. Таким був наш перший інформаційний випуск у новому році. Усім миру та злагоди і віримо тільки у краще. Далі традиційно про погоду. Нехай синоптики теж нас порадують. Ну і до побачення. Прогноз погоди на телеканалі «Візит». Температура повітря найближчої ночі опуститься до морозу. Вдень отримуватиметься незначні плюси. 3 січня у Львові ранкові хмари протримаються недовго і визирне сонце. Без опадів. Температура повітря коливатиметься від 9 градусів морозу вночі до 6 тепла вдень. І детальніше про метеоумови на півночі країни. У Києві очікуємо на хмарний з проясненнями ранок і день. Можливі сильні пориви вітру. Опадів синоптики не прогнозують. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 3 до плюс 4 градусів. Торгова марка «Гармонія». Якість та безпечність продукції перевірено. В категорії сир кисломолочний, мгарський, нежирний та 5% жирності торгової марки «Гармонія» пройшли перевірку незалежної системи контролю якості «Добрий знак». Із серця Полтавщини гармонію в кожен дім. Далі про синоптичні реалії на півдні країни. В Одесі протягом усього дня спостерігатимемо мінливу хмарність. Без опадів. Термометри зафіксують від мінус 4 до плюс 5 градусів. І про погоду на сході країни. У Харкові від ранку небо затягнуть хмари і не зникатимуть аж до вечора. Проте опадів синоптики не прогнозують. Стовпчики термометрів зафіксують від 5 градусів морозу вночі до 3 тепла в день. І про синоптичну картину у центрі країни. У Полтаві очікуємо на похмуру погоду. Сонце майже не визиратиме з-за хмар, але без опадів. Температура повітря коливатиметься у межах від мінус 3 до плюс 4 градусів.
Краща пропозиція цієї зими – новорічний розпродаж у спеціалізованому магазині фільтрів та водоочисного обладнання «Акваторія». Знижка до 20%. Це ж свято подарунків. «Акваторія» – пийте тільки чисту воду. Далі про погоду на 3 січня у Кременчуці. Синоптична картина буде мінливою. Вранці за вікном хмарно з проясненнями. Стовпчики термометрів зафіксують від 0 до плюс 1 градусу. Вдень хмарно небосхилі побільшає, проте опадів очікувати не варто. На термометрах побачимо 2 градуси тепла. У темний час доби хмари почнуть відступати. Опади малоймовірні. Температура повітря опуститься до позначки мінус 2 градуси. У суботу, 4 січня, сніжитиме лише на заході країни. У Кременчуці опадів не прогнозують. Утримуватиметься хмарна з незначними проясненнями погода. Температура повітря коливатиметься в межах від мінус 2 до плюс 3 градусів. У неділю, 5 січня, від ранку небо заполонять хмари. Протягом усього дня йтиме дощ зі снігом. Опади припиняться лише ближче до вечора. Термометри зафіксують від 0 до 2 градусів з позначкою «плюс».